Good evening to all our viewers. I am Olenka Pevny, Director of Cambridge Ukrainian Studies and University Lecturer in Slavonic Studies here at Cambridge. Today, I am very glad to welcome you to the Cambridge Ukrainian Studies webinar with Director Volodymyr Tykhyy, whose movie Gateway, Brama, I hope you all had the opportunity to watch. It is one of the four films that we've been screening as part of the 2020 Ukrainian Film Festival in the UK that has been organized by Cambridge Ukrainian Studies and in partnership with the Ukrainian Institute in London. If you have not seen the film, please do take advantage of our free online screening of these four recent Ukrainian films, The Gateway, Home Games, The Forgotten, and Train, Kyiv War. And the screening continues for UK audiences until the 1st of December. Information on the films and associated Q&A webinars can be found on Cambridge Ukrainian Studies Facebook page, on the University of Cambridge Slavonic Studies web page, and just simply by Googling Ukrainian Film Festival in the UK. So now to the important business of the evening. It is my pleasure to introduce Director Volodymyr Tykhyy, who has kindly agreed to join us and to answer some questions about his film, Brama, The Gateway. So Volodymyr Tykhyy is a filmmaker and producer from Chervonohrad, Ukraine, a city that lies about 60 kilometers north of Lviv. He studied directing at the Karpenko-Kari, Kyiv National Institute of Theater, Cinema and Television, and began his career directing commercials. To date, he has completed a large number of short feature and documentary films. His debut feature film was Car Washer, and it came out in 2010. In 2013, his film Green Jacket was shown at the San Sebastian, Warsaw, and Tbilisi International Film Festivals. And currently he is directing a documentary web series, Babylon 13, dedicated to the Ukrainian Maidan social and cultural revolution that took place between 2013 and 2015. Volodymyr Tykhyy is also the author, director, and co-producer of Mudaky and Ukraine Goodbye projects. So tonight, Andriy Smitsnyuk, the University of Cambridge language teaching officer in Ukrainian, will begin the Q&A session by asking Mr. Tykhyy a few questions, and then we'll open the floor to our audiences. I will be translating from Ukrainian into English as necessary. So we ask you to submit your questions in written form via the Q&A feature on Zoom. Without any further ado, I give the floor to Andriy Smitsnyuk and welcome our guest for this evening, Mr. Tykhyy. Good evening. Good evening. Good evening. Thank you very much for the introduction. And thank you for joining us. I would just now do a very short maybe introduction in Ukrainian, and then we will switch to Ukrainian for this interview with, of course, English translation. So, доброго вечора усім, що хто є сьогодні з нами. Сьогодні ми проводимо інтерв'ю з українським кінорежисером, сценаристом, продюсером Володимиром Тихим, який зняв фільм «Брама», що входить до числа фільмів нашого фестивалю українського кіно, організованого в партнерстві з Українським інститутом у Лондоні. І так Володимир Тихий відомий як один з творців кіноальманахів «Мудаки.Арабесky», «Україно. Goodbye», а також один з учасників неформального кінооб'єднання «Вавилон-13». І пан Володимир зняв багато фільмів, серед яких, мабуть, найвідоміші – це, мені здається, «Зелена кофта» і «Наші котики». А сьогодні ми поговоримо саме про фільм «Брама», який розповідає таку містичну історію однієї сім'ї, що живе у Чорнобильській зоні. Доброго дня, пане Володимире.
Before we begin now, I'm just going to add one sentence for our English-speaking audiences that I didn't feature in the introduction that Andriy just mentioned, and that is that Gateway is a story about a family living in the Chernobyl exclusion zone. Так, і тобто, пане Володимире, перше моє питання – це фільм «Брама», він є українсько-американського виробництва, але яка саме була роль США у цьому фільмі? Інвестиція, вона була десь приблизно як там біля 15% всього бюджету фільму, тобто вона не була, як це сказати, вирішальною. Але вона була б, ну, психологічно досить важлива, і це, ну, знову ж таки, це гроші, це не гроші з кіно були, а це гроші інвесторів, тобто людей, які, ну, взагалі, душею і серцем з Україною, тому що їх батьки свого часу виїхали до Сполучених Штатів. So the first question was, the film Gateway is a Ukrainian-American production, and what was the role of the US side in this film? And Mr. Tykhyy responded that approximately 15% of the budget was from US investors. These weren't large companies, but these were individuals who gave money and helped invest the film. And while this wasn't a big portion of the investment, it was psychologically an important part of the funding for the film and an important part of the support, because many of these individuals are of Ukrainian descent and so supported the film with their soul and not just their investments. І це таке символічне психологічне значення цього інвестування, воно було для вас важливим чи для інвесторів, маєте на увазі? Для нас і з того боку, серйозно. Тобто це для них було теж дуже таким важливим, ну, не просто, ну, емоційним таким кроком. А чому для вас воно було важливим саме? Ну, тому що для нас взагалі в Україні кіноіндустрія, вона досить в такому стані, ну, тобто це не бізнес, тобто гроші, які знаходяться тут, це або гроші від держави, і це там певна частина, там, як правило, це там 50% бюджету фільму, або гроші від політично заангажованого бізнесу, ну, олігархів. І, а тут, якби, ми зробили, в принципі, абсолютно незалежний з цієї точки зору, ну, як, не абсолютно, це державні, от, приватні кошти, зробили незалежний фільм. Okay, so Andriy asked whether it was psychologically, emotionally important for the US investors or for Mr. Tykhyy himself, and he replied that it was important for both parties. And it was important, Andriy then followed up and asked whether it was important, asked why it was important for Mr. Tykhyy himself. And Mr. Tykhyy replied that in Ukraine, there isn't all that much money for film, that about 50% of the budget for the film usually comes from the state, from the government, and the other money has to be raised from various oligarchs or businessmen. And in this way, by getting support from these US investors, the film was quote unquote independent, i.e. it made use of government funding and the funding of these independent investors. Добре. І сам фільм побудований на основі п'єси Павла Ар'є, так, на початку і наприкінці часів, і, наскільки я розумію, частково на базі вистави «Сталкери». Тобто, наскільки загалом близьким був сценарій фільму до цієї п'єси? Ну, по суті, ну, це є, якби, п'єса, яку ми зробили наближено, ну, там тонка межа була досить серйозна, можу сказати, і я не можу так в відсотках це оцінити, по-чесному. Багато епілогів, діалогів було скорочено насправді, і
характери будувалися трохи інакше за ніж в самій п'єсі чи виставах, які робилися. Тобто я в першу чергу для себе побачив оцю якусь таку потужну силу головної героїні, яка на рівні просто там античного героя. Так вона така не має обмежень, і вона абсолютно така безжальна по відношенню для оточуючих. Ось, і це я втілив в цьому фільмі, перше за все. Тобто в п'єсах, тобто в виставах, які в нас були, які я зміг побачити, там все ж таки використовується швидше такий більш традиційний формат, коли головна героїня є жертвою. В першу чергу, і ця експлуатація саме її як людини, яка пережила стільки трагедії, і от ми маємо їй за це співчувати, от вона виходить десь на передній план. Okay. So, Andrei asked if to what degree or how is the what is the relationship of the film to the play written by Paul Arie? Is that how you pronounce Він українець. He's Ukrainian, so I know I had to look him up, and I know he's Ukrainian. He's Ukrainian and German, but or something of that sort. But has adopted a French pen name, and he wrote a play called "At the Beginning and at the End of Time." And so the question is, how close is the film to these? To the script of the play and to the performances of the plays that have taken place throughout Ukraine. And Mr. Tykhyy says that, in fact, the film is made on the basis of this play. He saw a couple of these performances in Ukraine, and it's hard for him to put a percentage on this type of relationship, but he would say, that some of the dialogues have been shortened for the film and the characters have been developed differently. And one of the main differences he thinks is that his portrayal of the heroine of the film, the old lady that lives, Baba Prisia? Prisia. Prisia. Who lives in the Chernobyl zone, and what he saw the strength of this character and her heroism, and he presented her in this way rather than victimizing her. So the way the main character is developed is how he sees the biggest difference between the plays and his film. І як саме ви вибирали, проводили кастинг на головну героїню? На що ви саме орієнтувалися? Як ви перевіряли, хто зможе відіграти цю роль добре? Це було дуже складно, тому що ми знімали, в принципі, в реальній зоні практично. Тобто частина фільму була знята взагалі в Прип'яті, а частина фільму знімалась на території, яка була покинута після того, як відбулася Чорнобильська аварія, вона не закрита, але вона там просто, це, ну, справді дуже складно туди дістатися. Тому було дуже було зрозуміло, що ми не можемо взяти стареньку актрису і з нею працювати, тому що це дуже фізично було виснажливо, тому що ми там витрачали на дорогу на знімальний майданчик десь приблизно до 5 годин в день. Ось, і там треба було це працювати досить, ну така, це напружена справді робота була, і тому був момент, коли ми взагалі думали взяти чоловіка, який би виконував роль бабусі. От, але, власне, Ірма Вітовська, яка, по-перше, мене взагалі надихнула на цей проєкт, ми провели ряд тестів з цим гримом з маскування і дійшли висновку, що вона абсолютно якби виглядає, ну, в тому форматі художньої умовності, який нам потрібен. І, ну, вона молода жінка, і вона якби потягнула цю складну історію. Okay, so Andrei asked how the casting was undertaken. Especially the casting for Baba Prisia, the heroine, who is quite old, how
How is the actress who plays the heroine, Irma Vitovska, chosen for the part? And Mr. Tykhyy replies that actually this was quite a difficult decision to make. And part of the decision was impacted by the fact that the film was, that the filming was taken place either in Pripyat or in the restricted Chernobyl zone. So not the closed off zone, but the restricted zone that was quite difficult to access. And so they knew that they had to pick someone who would be able to handle the strenuous situation. So they knew they probably couldn't take someone who was quite old. They even at some point considered whether they should hire a male actor to play Baba Prisia, but instead they opted to hire Irma Vitovska, who herself had been talking about Mr. Tykhyy, talking Mr. Tykhyy into taking this on as a film production. And so once they saw Irma Vitovska, who is not old at all, she's, I think, in her 40s, and they saw her with her makeup, they knew that she fit the role and that she would carry this role. І коли ви кажете, що вона вас надихнула, це ви маєте на увазі, вона надихнула вас своєю грою, чи вона брала якусь участь безпосередньо в розробці фільму? Вона, по-перше, мене познайомилася з цією п'єсою. Ось, тобто вона грала в виставі в молодому театрі, без, ну, тобто це театральна умовність, яка дозволяла їй працювати абсолютно практично, тільки в костюмі, ну і там, знову ж таки, апарт, спілкування з глядачем, тобто там такий, в неї був цікавий малюнок, але в принципі я хотів якби вирватися з цього сценічного простору і перенести в таку фантастичну реальність Полісся. Ось. Ну і знову ж таки, вона потужна актриса, яка просто честь для мене, що я з нею максимально намагаюся як більше працювати, власне. Ну і, власне, вона мені показала цю виставу. Тобто вже ідея зробити екранізацію її. Я з нею от сказав, що да, вона дійсно дуже потужна вистава за характерами, вона просто проситься саме в кіноформат. Ось. Ну і вона сказала, от, на жаль, мені треба ще там прожити там 30 років, щоб в кіно знятися в цій виставі. От серйозно вам кажу, тобто вона абсолютно навіть не уявляла, що це, ну, ось. І це була, в принципі, моя ідея спробувати піти на таку складну історію з цим гримом за допомогою маски. Ну, тобто вона дуже непроста, там теж витрачалося близько 3.5 години. Okay. So Andrei asked Mr. Tykhyy. Okay. Andrei asked Mr. Tykhyy how he found Irma Vitovska inspirational. How did she inspire him? And Mr. Tykhyy said that she basically introduced Irma Vitovska introduced Mr. Tykhyy to the play. And when he saw the play, he wanted to depart slightly from the theatrical setting and to show the sort of mystical reality of Polisia, the region of Ukraine where Chernobyl is located. And so he talked about this with Irma Vitovska, who he considers to be a terrific actress. And therefore it was an honor for him to consider working with her. And she explained that she needs another 30 years before she can take on this role. But Mr. Tykhyy said, worked out this makeup, this application of this mask, and that in itself, just getting ready for the filming and putting on the makeup took about 3.5 hours. І щодо гриму, до речі, пане Володимире, я не знаю, чи ви чуєте нас? Я перепрошую, пане Володимире? Hello?
Uh-oh. I think we have a technical issue, if I'm not mistaken. It does look like we have a technical issue. Is it possible? Maybe he logged off, Mr. Tykhyy. Oh, hello. He's still connecting to audio. Пане Володимире, ви чуєте нас? Я чую вас, це просто випадково, так, я тут, я все, я з вами. Добре, і хотів тоді запитати ще про грим, бо, можливо, це було моє особисте враження, але таке, ну, тобто, гриму справді було багато, і складалося враження, що саме Ірмі Вітовській було, ну, складно переказати різні емоції лиця, та, порух лиця, тобто, що воно не дуже сильно рухалось. Чи, не знаю, чи було у вас таке враження, чи ви якось намагалися, тобто, чи були якісь прийоми, щоб не знаю, емоції виражати через лице? Ну, це якби є мінус, звичайно, тому що це все ж таки пластика обличчя, вона ну, не така, як в живої шкіри. Це абсолютно, звичайно, мінус такий величезний. З іншого боку, ну, багато вже літніх актрис вживають ботокс, я вибачте, це якби абсолютно, і вони досягаються абсолютно спокійно, тобто теж неживі обличчя стає, ну, тобто в нас, ну, як, ну, але інше існує пластика, існує манера подачі, очі в неї, це ж чудові вони взагалі абсолютно, тобто, ну, за рахунок таких от речей ми досягали того, чого було заплановано, і знову ж таки важливий момент, це в принципі вона людина, яка, скажімо так, грає певну таку гру, як в покері, розумієте, в неї апріорі, що всередині дуже складно це, ну, тобто вона прописана навіть така, тобто вона не є відкрита, вона досить така людина, яка прораховує все і навіть близьких людей не ставить, ну, тобто вони не розуміють, що від неї очікувати. І це от воно десь так спрацювало. Okay. Andrei has commented that he had the impression that makeup to a certain degree obscured some of the emotional possibilities or expressions of Irma Witowska's face, and so in certain times it was difficult to discern Baba Prisia's feelings, and asked Mr. Tykhyy how he felt about that, or what was his impression. And he replied that yes, in fact, you know, with so much makeup, you're not working, you're not just seeing the natural reactions of someone's facial features, or you can't see the emotions clearly on the face. But then he also talked about the fact that many actresses of an older age are now using Botox. And so you wouldn't be able to see all of these emotional lines and characters expressed on the face. And he commented on the fact that Irma Witowska's eyes are able to very effectively transmit emotions. And coupled with that is the very character of Baba Prisia, that who has a rather closed character, and she never really even opens up with her daughter and grandson. So in a way, the two combined worked very well for the role. І загалом у фільмі є таке дуже, ну, це частина бачення, напевно, Баби Прісі, бачення влади, та? Така дуже, влада в Україні завжди дуже корумпована, але те, що цікаво було, що там є, навіть існує така своєрідна теорія змови, так, про те, що інопланетяни просочилися в уряд і так далі. Тобто, чому саме така теорія була підібрана? І наскільки, на вашу думку, взагалі бачення влади в цьому фільмі відображає те бачення, яке є загалом в більшості українців? Павло,
Я розповім історію про створення взагалі п'єси про бабу Прісю. Мама Павла Ар'є, драматурга, вона була в першій групі лікарів, які поїхали одразу лікувати людей, коли сталася Чорнобильська аварія. З цієї групи 40 людей, їх залишилося на цей момент в живих, там, чи не дві особи. Одна з них – це мама. Вона дуже сильно хворіла, вони всією родиною її з нею заборолися за її життя, і от вони побороли там різні моменти, пов'язані з цими проблемами з радіацією, які в організмі викликає. І, власне, в Павла була, ну, він розумів, що він має написати про це його сімейна історія. Хоча вони зі Львова, ну, він нібито так, не зовсім близько біля Чорнобиля, але цей Чорнобиль був їх частиною якоїсь сімейної історії. І він готувався писати п'єсу про ліквідаторів Чорнобиля, аварії в Чорнобилі. Можна перекласти, щоб я потім, тому що все там друга частина є. Дякую. So this is going to be a two-part answer. First, Andrei comments on the way the Ukrainian government is perceived by Baba Prisia in this play, in this film. And Baba Prisia, not only sees the government as corrupt, she goes a step further and she basically almost sees the government as taken over by aliens. And so Andrei asks about the relationship of Baba Prisia's view of the government to the general public of Ukraine. And Mr. Tykhyy has replied that he will tell us the story of how Pavlo and, sorry, came to write this play. And Pavlo's mother was actually one of the doctors who went, even though Pavlo lives in the city of Lviv, his mother, which is in Western Ukraine, so it's some distance from Chernobyl, his mother went, was one of the doctors sent into Chernobyl after the explosion. And very few of those doctors survived. And so Pavlo and his family had to spend quite a lot of time and effort to bring his mother out of all of the issues that she had after the radiation she acquired in Chernobyl. And this was a family effort. And so when he started writing the play, he wanted to tell the story of Chernobyl from the perspective of his family. At first he toyed about writing about the liquidators or the crew that came to, I'm missing a word here, but the crew that came to clean the radiation from Chernobyl, the liquidators, but then he changed his mind. So please, Mr. Tykhyy, tell us the rest of the... Ну, і він, замість того, щоб не просто там за розповідями мами все це робити, він вирішив поїхати в зону і побачити це все на власні очі, що зараз там. І от він, власне, поїхав туди і почав зустрічатися з людьми, які там залишилися жити. І настільки це його вразило, і настільки його, просто, тому що загалом у цій історії про підземний тунель від Прип'яті до Києва, це він почув від однієї з бабусь. Тобто там оці всі одіозні речі, які вони нібито, їх там щось творчо придумав автор. Нічого подібного, це насправді це міфологія, яка там існує серед цих літніх людей про життя, про Україну, про те, що Україною керують іншопланетяни, які не люблять її. Ну це якби певне таке бачення, це реальне бачення, тобто наскільки люди так серйозно в це вірять, але вони якби все вкладають своє уявлення, чому так, наприклад, відбувається, коли що рідна людина не буде так ставитися до нас, до України. Okay, so Pavlo, instead of simply retelling his mother's story,
decided to actually travel to the zone, to travel to the Chernobyl zone. And there he met with the various people that decided to remain and live there. And he was extremely moved by their stories and to a certain degree shocked by the mythology that was developing in the zone. So for example, in the movie, there is a tunnel that goes from Prisia to Kyiv. This isn't something that's just made up, or it's sort of made up, but it is part of the mythology of some of the people living there. So it wasn't made up by the playwright, Pavlo Ariel, but was actually part of the story and mythology that he heard in the zone. And similarly, the people there speak of aliens taking over the government. And Mr. Tykhyy comments on the fact that he's not sure as to how much they believe in this story, but it explains to them why people who are governing Ukraine are doing such absurd or ridiculous things, because someone who is family and really cares would not undertake such actions. Mm-hmm. Добре. А чи проводили, тобто яким чином ви взагалі вирішили, що як має виглядати? Тобто чи ви самі організовували якісь подорожі теж в Чорнобильську зону, щоб так усвідомити, як це має виглядати візуально? Ну, ми поїхали в Чорнобильську зону, їздили в саму зону їздити, знімати це трохи складно, тому що ти не можеш там залишитися і жити. Це заборонено. Якщо ти будеш це робити, тебе можуть арештувати, і це територія, яка не дозволяє цього робити там. Тому ми шукали на територіях, які не є частиною самої зони, але вони відносяться саме до цього регіону, тобто там шалена кількість. Велика кількість, власне, території, це от вона була теж покинута. Тому що там, вони вирахували, що спочатку думали значно більше людей відселити. Але вони не потрапили на оцю саме зону, яку очепили, яка є якби забороненою. І ми ходили по старих покинутих хуторах, дивилися ці місця, спілкувалися знову ж таки з людьми, які там залишилися жити. І, власне, на певному, дуже багато цікавого побачили, але просто, по суті, ми знайшли практично от таку ж саму бабу Присю в одному місці. І там же був, до речі, там є герой Вовчик, такий хлопець, який інфантильний з певних там психологічних проблем, які в нього існують, з хворобою пов'язані. Тобто ми побачили такого хлопчика. І оця містичність цього місця, оце, власне, ми і знімали там. Тобто це хата, яку покинули, тобто ми її викупили, зробили там ремонт, і там їздили туди знімати весь час. Тобто, в принципі, це все автентичне, те, що ви бачите в фільмі. Okay, so the question Andrei posed to Mr. Tykhyy was, how did you decide how things should appear and where you should film? Did you yourself travel into the zone and take in the setting before making this decision? And Mr. Tykhyy explains that you can't actually go into the zone of exclusion. If you went into the zone of exclusion, you could be arrested and you can't spend significant amounts of time there. But there are lots of areas around the central zone of exclusion that have been abandoned, because originally the zone that was supposed to be abandoned was much larger. So what Mr. Tykhyy and his crew did is travel to these zones, to this area around the zone where there are many abandoned villages, and they walked through villages. Some of the villages have a few people living in them. Some of them are abandoned. Some have only abandoned houses. And they actually found a house that had its own Baba Prisia and also a child who was infantile. So one of the heroes in this, main characters in the Brahma film, in The Gateway, is a young man named Vovchik or Vova, who has
is slightly mentally handicapped, so he is very infantile in his demeanor. And so there was a child of similar with similar issues or a similar character in this village that they found, and they bought an abandoned house in this village, fixed it up a bit, and this is where they filmed. So everything that you see in the film is authentic. Це дуже цікаво. І я хотів запитатися, чи, наприклад, певні історії про те, наскільки реальна історія, насамперед, про мажорів, які приходять тусуватися в оцю Чорнобильську зону, наскільки це реально, чи наскільки це було реально, і чи справді там є дільничні міліціонери, які наглядають за людьми, які там нелегально проживають? На цей момент наша історія відбувається в 2007 році, ми так для себе зрозуміли. Тобто це період, який досить такий темний був для Чорнобильської зони, тому що там справді існувало безвладдя, і от воно, в принципі, дуже багато речей відбувалося, ну, про які ми просто можемо тільки здогадуватись на той момент. Історія з полюванням на людину відбулася не в Чорнобильській зоні, тобто це резонансна була справа з народним депутатом, який бив людину на полюванні, коли вони ганялися за безхатьком і застрелили його. От, і це якби, ну, те, що це відбулося, здається, в 2010 році, але це не Чорнобильська зона. Але дуже популярно було їздити на полювання в Чорнобильську зону, тому що це реально, на пригод, ну, люди шукали там пригод. Зараз там дуже непоганий туристичний бізнес, саме в самій зоні, в Прип'яті, тобто в них, ну, пандемія трохи зупинила це, але вони дуже добре зростали, і там за останніх там декілька років до пандемії в них просто там в 300-400% зростала кількість людей, туристів. Там від 100 тисяч на рік вже воно виходило, тобто це дуже такий став цікавий об'єкт туристичний в Україні. І дуже багато всього змінилося. Тобто там є бабусі, але до них возять туристи, і вони дуже себе просто як зірки відчувають. Тобто до них приїздять японці, вони всі їх там щось привозять, їх частують, дають гроші. Тобто вони, ну, це не та бабуся Прися, як про яку ми знімали фільм. Тобто вони досить так непогано себе почувають. Ну, це правда. Okay. I hope I get all of this. So Andrei commented on how interesting it is that the setting was so authentic. And he asks about how realistic is it that people go to the Chernobyl zone to hang out, quote unquote, hang out. And the police really go police actually go and monitor what's happening in the Chernobyl zone. So Mr. Tykhyy says that they imagined the setting of the film to be about the year 2007. And in 2007, we really actually don't know much about what was going on in the zone and surrounding areas in 2007. The story about the hunting down of individuals in the Chernobyl zone is actually based on a true story that happened in 2010, that about a deputy a parliamentary who was hunting down individuals. It is true that many people do travel to the area around the zone for hunting, and the situation now is entirely different than it was in 2007 and even 2010, because now Chernobyl has become a hub of tourism. And really, until the pandemic, the tourism was increasing annually to the degree that you might have as many as 100,000 visitors traveling to the zone and to Pripyat. And this has changed, and it has changed the babusi,
or the grandmas that live in the zone, because now they see themselves as movie stars of sorts. So they're visited by tourists from all over the world, Japanese tourists, and they're no longer the Baba Prisia of the movie Brahma. Так, на жаль. І я хотів поговорити трошки, можливо, про те, як самі герої себе почувають. Одне з центральних місць, одна з центральних пісень у фільмі – це є, власне, пісня «Мертвого півдня» і Каші Сільцової, мені здається, «Ми помремо не в Парижі». Так? Про таку невідворотність буття. Так? Про те, що вони не помруть в Парижі, тому що їм, не знаю, судилося померти в Чорнобилі. Судилося померти навіть, мені здається, там є цитата, в провінційній постелі. Тобто, чи як, ну, чи вон, це, чи ця пісня добре передає, як вони почуваються, як вони взагалі почуваються? Ну, на мене так. Добре передає. Ну, це швидше пісня, звичайно, не бабусіна, а її дочки, я так розумію. Ну, і в певній частині Вовчика, тому що, що для... Для них вони розриваються між цією, я так би мовити, сталістю. Вони не приймають свій стан в Чорнобилі, їм хочеться змін, їм хочеться потрапити в інший великий світ. А баба Прися, вона, в принципі, вона якби, це її рідна земля, вона навпаки не хоче її покинути і залишається попри все там. So, Andriy, this is a cultural reference that is a little difficult for me, but Andriy asks about the central song of the film. So one of the central songs of the film is a song in which a group called Dead Rooster collaborates with a singer named Kasia Seltsova. And the song that they work on together and that is central to the film is called We Will Not Die in Paris. And basically it's about the inevitability of faith that the main characters of the song are destined to die in some provincial nowhere land, as opposed to a center such as an urban center such as Paris. And so Andriy wanted to know whether this song actually accurately transmits the feelings of the main characters of the film. And Mr. Tykhyy says, well, in my opinion, it does, because he chose the song, but he also explained that he thinks that the song really reflects more the feelings of Baba Prisia's daughter and maybe Vovchik or Vova, because the two of them, the mother and son, are still thinking of different places, right? They want to leave and go somewhere else to the big city. Vova always talks about Kyiv, whereas Baba Prisia loves her home and wants to stay in this Chernobyl zone. So basically the two younger characters which want change, and Baba Prisia wants stability and constance in the place where is her home, the place that is her home. Добре, я думаю, що зараз ми переключимося частково на питання від аудиторії і будемо їх приймати, тому, можливо, я прочитаю одне з найперших питань. Я думаю, що я на одне з них можу відповісти. Have the films been subtitled in many other languages? As far as I know, they were subtitled in English. Чи були ще якісь субтитри підготовлені до цього фільму? І, можливо, чи, пане Володимире, ви можете розказати тим, хто не живе в Великобританії, де вони можуть подивитися цей фільм? Були зроблені, був показ в Чехії, тобто вони робили з чеською мовою subtitles. От, ну, але це для певних так разових, тобто це, я не думаю, що десь є фільми з чеськими subtitles. З англійськими subtitles можна знайти фільм на стрімінговому платформі, яка називається Татфлікс. От, вона знаходиться
Я так розумію, що і в Сполучених Штатах, і в Британії вона є можливість це подивитись саме через Netflix цей фільм. Okay, so the question, as Andrei said in English, what is about subtitles? And as far as Mr. Tykhyy is aware, it's only been subtitled in English. There was an occasion where it was shown in the Czech Republic and was subtitled in Czech, but he doesn't think it was for wider distribution. The film is shown on Netflix, which is the equivalent of the Ukrainian equivalent of I was almost going to say it in Russian, of Netflix. And it's available to US audiences and UK audiences through Netflix at a minimum cost. And of course, our festival makes it the film available at no cost for UK audiences. Добре. І наступне питання це попереднє питання прийшло від Дарки Солодухи, наскільки я розумію, і наступне питання від Ірини Марцюка. Я перепрошую, якщо я неправильно вимовляю. От, і я спочатку його прочитаю англійською, потім українською, мабуть. So, in the film there are two clouds of bees or something like that. So, what is it? Так, у фільмі показано дві хмари з бджіл або ос, чи щось на це схоже, і чи це є ознакою радіації, чи що взагалі особлюють ці хмарки? Ну, це є оця містична потвора, яка виживає бабу Присю з цієї Чорнобильської зони. Вона існує в певних, скажімо, вимірах, і тобто це не енергетика, яка от якраз ці комашки збирає, вона на себе притягує до себе. Негативна енергетика, яка от аномалія, з якою баба Прися в певній мірі бореться за владу на цій території, за право існувати там. Чи у цієї хмари, так чи цієї, я не знаю, сутності, цієї істоти, було теж якийсь, за нею стоїть міф, зібраний Павлом Ар'є, чи це більше було частиною п'єси, чи вашим домислом? Ні, ну це ми шукали художні втілення там певних ходів, які були прописані в п'єсі. Тобто, ну в театрі не можна хмарку комах залучати до театральної вистави, це неможливо, то там по-іншому відбувалася історія з тим, коли вона там проклинає міліціонера дільничого. Я вже не пам'ятаю, там вони, ну, по-різному вони вирішували, декілька вистав бачив. Тобто, по суті, в нього паморочиться голова, йому стає погано, він починає хапатися за серце, тобто йому просто фізично стає погано, ну, але ми маємо кіно, маємо дещо більші можливості, тобто ми, от, якби ця, що це саме вона, вся сутність енергетична, там поруч з нею користується її слабкістями, оце ми так втілили. So we got a question from the audience, and I will, from Irina Bartsuk, and again, I'm already repeating Andriy's pronunciation, so apologies. And it was a question about, there are these clouds of bees in the movie that embody sort of the negative energy force in Chernobyl, and Baba Prisia is in contact with these, with this negative energy force. And so the question was, what are these clouds of bees? And so Mr. Tykhyy explains that they, in the movie, they had the opportunity to try to imagine or to try to think of ways they could embody this notion of a negative energy. And they came up with this solution. Andrei asked whether it comes from the mythology of the area, from local lore. And Mr. Tykhyy says, no, it actually comes from the story and from our creative interpretation of how to embody this negative energy force. And this negative energy force is a force that Baba Prisia is fighting with for power within Chernobyl, within the Chernobyl zone.
Добре, тоді наступне питання. The next question is from Lydia Duhl. Do the main characters stand for three Ukraines, the pre-Soviet Ukraine, the Soviet Ukraine, and the dual independent Ukraine? Is Baba Prisia the authentic, unchangeable spirit of the Ukrainian land of forest? Thank you. Тобто питання в тому, наскільки загалом герої, головні герої фільму передають, так, передають до радянську Україну, і, можна сказати, після радянську Україну. І чи можна вважати Бабу Прісю таким автентичним, незмінним духом, який, власне, показує українську землю, український ліс? Ну, дуже хочеться, звичайно, дуже просто, насправді, так і вважати певним образом багатостражденної України. Але там дещо складніша історія. Насправді, територія Полісся, вона дуже цікава і вона дуже особлива, на відміну від цієї, ну, більшості території України. Це територія, яка практично до початку 20-го століття вона зберегла дуже сильні язичницькі традиції. Вона дуже, тобто там дуже складно туди діставатися. Там немає доріг, тому що там ліс росте на піску. І християнство до них прийшло насправді от тільки там 20 років, 30 років тому з незалежністю України, коли заборонена релігію, яка існувала при Радянському Союзі, була, ну, власне, вже її не було. Тобто там з'явилися церкви, вони почали там, ну як, активно працювати з місцевими жителями Полісся. І вони почали соромитися всіх своїх вірувань. Тому що там, ну, наскільки ми їздили, ми там бачили багато-багато моментів, які пов'язані саме з вірою от, в духів лісу і багато-багато інших аспектів. Тобто там рушники в'язати на дерева в певний час. Там, ну, це дуже цікаво, це дуже круто насправді. Вони навіть розмовляють староруською мовою в селах. В них є українська, є староруська, тобто, от, ну, от, яка ще бере якийсь свій початок з переселенців з скандинавських племен, які тоді ще там дуже багато подорожували Україну в середньовіччі. Тобто там фантастичні речі. А і цього ніхто не знає насправді, тому що Чорнобильська катастрофа настільки потужна і відома, що вона просто накрила собою цю всю територію. Ми тільки знаємо про от ліквідаторів, Чорнобильську аварію, а про те, що вона знищила просто такий величезний, ну, на культурному рівні, на якомусь інформаційному рівні пласт, який це в серці України знаходиться практично щось таке середньовічне за духом, за певними світоглядними речами, які ще там збереглись в людях, причому в людях не обов'язково, як бабусь, баба Прися, а серед, ну, а молодих людях, якими я зустрічався там, які там живуть там, тобто є декілька сел, які досить непогано себе почувають. І швидше це історія саме про оцю територію, про її особливість, про її отаку от якусь непорушність. Ну і але звичайно, аналогії з Україною, вони теж, я б сказав, в багатьох випадках, ну, напрошують, ну, справедливо існують. Okay, so Mr. Tykhyy replies to this question that, of course, these parallels can be drawn with Ukraine, and Baba Prisia does, in fact, can be seen, in fact, as embodying the authentic Ukraine. But the story is actually a lot more complicated than just this. So the area of Polisia is an area which was very rich in pagan traditions, really up to all through the 20th century. And it's a very closed area. There are very few roads or inroads into this area. So traditions that seem to date back to the early Rus period have survived there in this mixture of paganism and Christianity. In fact,
It was only in the last 20 and 30 years that proselytizers have started going, proselytizers of Christianity have started going into this area. And now the local people have become more and more embarrassed of their traditions. But if you listen to their language is still a Ukrainian mixed with Old Rus. And they have this rich culture of a spiritual world and various traditions such as tying towels on trees, the belief in various nature spirits, all of this continues. So the film is really a story about the heart of Ukraine in this land of Prisia that has been overshadowed by the nuclear disaster of Chernobyl. And the film tries to show this land. I am going to say something now. And Andrei, if you could translate. Mr. Tykhyy, when I was in Ukraine, and I believe this was in the late 90s, I traveled to villages, no longer in the Chernobyl zone, but villages where the people from Chernobyl were moved to different villages, like in the Poltava region. And I traveled to see how the villagers from Chernobyl were getting along with the local villagers as part of an ethnographic expedition. And it was because there were problems between the local villagers and those people, the Piroselinci from Chernobyl, those people coming from Chernobyl. And one of the things was that the people from Chernobyl were stopping cars on the street and taking brooms to sweep off evil spirits from the car. And I remember that I went with these people from Chernobyl also to a cemetery to visit the Rusalki. So when I watched your film, it brought back all of these memories. Добре, тоді я так перекладу питання Ленки, так, яка теж подорожувала Україною, особливо селами в рамках етнографічної експедиції ще раніше, якщо не помиляюся, в десь 90-х, так? І там було багато людей, які саме переїхали з Чорнобильської зони, яких переселили до цих сіл, і часто виникали саме конфлікти між цими людьми і між місцевими людьми, але також часто виникали конфлікти на основі різних вірувань. Тобто люди з Чорнобиля іноді зупиняли свої машини і використовували мітли, щоб... Не зупиняли машини інших людей, які переїжджали через місто, і тоді нібито змітали нечисті сили з машин. Go ahead, Andrei. Так, і також... Like, maybe, do you want to finish the question in Ukrainian? No, I'm just saying, ні, я тільки кажу, що я бачила це, і тоді я з тими людьми з Чорнобильської зони ходила на цвинтарі, на кладовища, та, і вони, був якийсь день, я забула, де вони проведжали в Русалки. І я тільки кажу, що як я дивилась на ваш фільм, мені було дуже... цікаво, і це мені нагадало всі ці спогади, і я хотіла знати, чи ви їздили в ці села, де колись були в тих селах, де переселили, де живуть тепер переселенці з тих сіл Чорнобиля, і як вони жилися, чи ви знаєте, що щось про це, як вони жилися з місцевим населенням в тих нових містах? Я в ці села не їздив, я в села їздив, які там ще живі, але вони всі по суті вмирають насправді, чесно кажучи, ці села, тому що в молоді там немає перспективи, там немає роботи ніякої, там немає виробництва. Хати, які вони залишають,
Часто вони дуже дешеві, їх купують люди з Києва для того, щоб ось хай в мене буде шматок землі, там я приїду відпочивати. Але це інша психологія і інші люди. Я не думаю, що переселенці, які поїхали з Чорнобильської зони, зберегли традиції до сих пір. Насправді вони, ну, вони опиняються, вони, от як ви кажете, це смішно, да, вам, що вони роблять. Тобто вони відчувають себе, ну це травматично для них. Я не думаю, що вони вірні цьому. Хоча там люди вірні, що залишаються. Вони соромляться цього, вони знають, що це сприймається іншим світом як якийсь, ну, щось несерйозне, так, абсолютно ідіотичне. І вони цього соромляться, але в них все зберігається, і все ж таки, коли ти з ними розмовляєш, і вони бачать, що ти можеш, ну, якби не будеш з них сміятися, вони, ну, це просто ти починаєш якось, якби ніби ти стикаєшся з іншим світом, який там далеко-далеко не географічно, а в часі. Тобто це якийсь там середньовіччя, коли вони відчуваються. Ну і насправді ти опиняєшся от в цій місцині, і це потужне якесь абсолютно інше відчуття часу. Я вам чесно можу сказати, там оці хати, оце все, воно несе в собі якусь цю енергетику. Русалок ми не бачили, звичайно, але там дикі тварини і місцеві жителі, які, в принципі, в них інша психологія, в них інше відчуття світу. От, ну, це я не перебільшую, я можу чесно сказати. Okay, so Mr. Tykhyy says that he hasn't traveled to these villages where displaced villagers of Chernobyl have settled, and he thinks that probably these villagers have already given up their traditions, and he is really describing a culture that and an environment that is really dying out, because as the land is closer near the zone, it's cheap, and so people are buying this land, people from Kyiv, but they're buying it with very different intent. They're buying it to own a piece of land or perhaps for vacation, and the people from this area of Prisia are embarrassed. They know that some of their beliefs look silly or ridiculous to others, and so they become embarrassed. And what we're losing is a place that has a very different feeling of time, a place that belongs to another time, a place that belongs to the perhaps medieval past, to the medieval Rus past of Ukraine. And of course, Mr. Volodymyr didn't manage to see a Rusalka, but he did see the different psychology of the people, or did witness the different psychology of the people that live in this area. And the next question comes from Masha Spolberg. Did Volodymyr look at the other film shot in or about Chernobyl before starting this project? Thinking of the HBO miniseries, the documentary Babushkas of Chernobyl, etc. Тобто, чи ви переглядали якісь інші фільми, чи художні, чи документальні фільми про Чорнобиль? Так, чи ви вважаєте якимось чином свій фільм пов'язаний з ними? Так, і от людина, яка задала це питання, наводить приклади, як можливо, ну, я думаю, що ви знаєте про серіал на HBO, так, який називається «Чорнобиль», або інші якісь документальні фільми? Дуже багато існує насправді, ну, не в західному кіномистецтві, але от на пострадянському просторі тема Чорнобиля, вона дуже популярна насправді. Насправді це дуже така потужна драматична подія, вона світового масштабу. Так чи інакше, навіть ще не збираючись знімати кіно про Чорнобиль, я досить багато дивився фільмів документальних і ігрових фільмів, і непоганих, але вони, в принципі, всі розказують про саму аварію, про цю подію. Про те, що, по суті, розказує, знову ж таки, і навіть серіал HBO «Чорнобиль», який вийшов, ну, так, істотно пізніше, ну, як, через 2 роки після нашого фільму про бабу Присю, тобто в нас там, ми, от,
І тобто я мав теж певне своє застереження до цієї теми, тому що для мене уявлялося теж, якби територія, яка охоплена аварією, це таке молоде місто, яке гине, це ці саркофаги, ця вся історія, ну, радіація або фантастика пов'язана з нею, тому що дуже багато, знову ж таки, творів, які і комп'ютерних ігор, які експлуатують тему саме оцих моментів, пов'язаних, ну, з радіацією, що вона перетворює тварин на яких жахливих істот, тому подібне. От, ну, тобто це один з таких найпопулярніших міфів, які експлуатуються. І саме оця п'єса, і те, що зробив Павло Ар'є, для мене раптом, от я відкрив інший вимір цієї трагедії, цієї території, цієї такої досить вже багато-багато разів обговореної теми Чорнобильської аварії. Це для мене просто, це для мене було дуже цікаво, мені якби саме в першу чергу тим, що це була історія не про те, що зазвичай розказують в 99% про Чорнобиль. Я тільки хочу вам сказати, я зараз переложу, але я хочу вам сказати, що був якийсь фільм, що ця жінка, яка питає питання, згадує про якісь бабусі Чорнобиля. Чи ви бачили такий фільм? Це документальний фільм є «Бабусі Чорнобиля». Я якраз він десь в паралель. Я бачив, я його так повністю не подивився, цей фільм «Бабусі Чорнобиля». Ми якраз працювали над нашим фільмом, і вже я побачив, що дві жінки з Нью-Йорку поїхали. Тобто я в курсі цього кіно. Ну і, власне, ми їздили, бачили цих бабусь, яких вони знімали. Ми їх фізично бачили. Okay, so Mr. Tykhyy talks in reply, said that there are so many films about Chernobyl, and the HBO series came out after his film, and that he has seen quite a number of them. But as he said earlier, many of them focus on the nuclear accident, right, and on a young city and on the sarcophagi that have encased the nuclear plant. And they talk about these fantastic sort of horror stories about animals being transformed into fantastic creatures. And what he was trying to do was something entirely different, to really capture, like he has said earlier, the story of Prisia, the story of this land that still exists in a different time. And so I asked him about I haven't seen the film, but I translated it as Babusi Chernobyla. And I guess this film, two women from New York traveled to this film and to film these Babusi in Chernobyl. And Mr. Tykhyy is aware of the film, has seen clips of it, not the entire film, but that they actually went and met some of the бабусі, or old ladies that are featured in this film Бабусі з Чорнобиля. Good. I think we should wrap up soon, but I will still ask maybe one or two questions. The next one coming from Jonathan Turnbull. Thank you, really love the film and this talk. My own research is on the animals in the zone, specifically dogs who live with the checkpoint guards and wolves. Could you talk more about the choice of the opening scene with the bear and wolves? How were you thinking about nature at Chernobyl during the creation of the movie? Так, це є запитання від одного з наших студентів, який вивчає українську мову тут. Так, якому дуже сподобався ваш фільм і це інтерв'ю. І який проводить дослідження щодо, власне, зони, Чорнобильської зони, зокрема, щодо тварин, які там живуть, собак і вовків. І тому він питає, чи ви могли би розповісти трохи про те, чому саме ви вибрали цю сцену на початку з ведмедем і з вовками? І як загалом ви думали про... Чим ви керувалися, коли ви думали про природу, як знімати природу Чорнобиля? Угу.
Ну, це такий певний образ, що територія, яка належить людям, в ній панують тварини. Кожна тварина, ми все більше піднімаємо, так би мовити, статус цієї тварини. То в кінці з'являється ведмедь, який там панує над всім. І тут з'являється та старенька бабуся, якою навіть ведмедь лякається і тікає. Тобто вона є королем цієї території на рівні тварини такої. Це такий певний образ, який, в принципі, в мене склався в голові для того, щоб зробити таку от вхід в нашу історію. Ведмедів я особисто там не бачив, хоча вони заходять періодично з Білорусі, тобто там це ж кордон дуже поруч, там багато-багато цікавих, ну там дикі кабани дуже поширені, лисиці, лосі, тобто тварини там повернулися, тому що для них ця територія, немає людей, є можливість там жити, там риси навіть є, рись це дика кішка велика, от. Ну і власне все те, що там панують тварини, і це в цьому світі живе, як на Дикому Заході, якомусь там піонер, ця бабуся. Ну, це була певна така експозиція саме цього світу. Okay. So Mr. Tykhyy says that at this beginning series. What he was trying to do is show the wildlife and to integrate Babusia Priska into this wildlife. And what he was showing is trying to show an increase the hierarchy of this wildlife. So he began with small creatures, the rabbit, the wolf, and then going to the bear. And then after the bear, he showed Baba Priska to show that even the wolf is afraid of this old lady, but that she is part of this fauna and wildlife of the Chernobyl area. And he said that as far as he knows, he's never seen a wolf in this area, but there are many other animals such as boars, wild boars, foxes, elk. And in a way, he was trying to show this area almost like part of the Wild West. Добре. Then I think we'll be finishing now. I will only ask one question about the end of the film that is coming from Lydia Dool, and then we can wrap up. Тоді, будь останнє питання від Lydia Dool. Я перепрошую, якщо я неправильно вимовляю прізвище. Так, чи можна пояснити, власне, закінчення цього фільму? Хто ця така баба залізна? Чи вона є смертю? І, можливо, доповнення від мене питання. Кого саме баба Прися планувала принести в жертву? Тобто, бо складалося таке враження, що вона хотіла принести в жертву свою дочку спочатку, а потім вона сказала «забери мене». Тобто, що саме наприкінці відбувається? Ну, це містична історія. Тобто ми багато про це говорили з Павлом Ар'є і, власне, з виконавицею головної ролі. В п'єсі існує певна, так би мовити, абсолютно автентична, записана Павлом частина, в якій, ну, якби вона, тобто вона спілкується з дияволом, умовно кажучи, з цим злом, яке от намагається побороти Бога. Причому якісь там закляття, які є, ну, реально мають певне своє підґрунтя в тих повіруваннях, які існували в Поліссі. Ірма Вітовська відмовилась такими речами займатися, тому що вона, якби, віруюча людина, вона не могла, якби, ну, тобто вона, ну, і слава Богу, тому що я так думаю, що навряд чи хтось би оцінив це, те, щоб, якщо б вона там почала говорити ці містичні закляття. Можна перекласти? Okay, so the question was translated, correct? Andriy, it was in English. Yes, okay. It was in English. So, and Andriy added another part and asked a question about who this Iron Lady is that appears at the end of the movie. Is she death? And Mr.
Tykhyy is replying, and who is being sacrificed? The daughter, Baba Prisia's daughter, or is Baba Prisia sacrificing herself? And Mr. Tykhyy says, well, that's a complicated question. And we had quite a number of discussions about this. Really, this Iron Lady is evil itself, sort of an evil that stands against God. It is the devil. And so we had some discussions with the lead actress, Irma Bitovska, who is actually faithful and a Christian. And there were certain completely pagan things that she refused to partake in, and or rituals or sayings. And Mr. Tykhyy thinks that's not a bad thing, because those wouldn't have been or wouldn't have resonated as much with the audience of the film. Mm-hmm. Але ми вже, в свою чергу, ну тут стикнувшись з певно це кіном, тобто ми для себе зробили таку річ, що ми розуміємо, що це все ж таки не там надзло, яке існує там в світі, там є якби частиною багатьох-багатьох подій по всьому світі, що це впевнено який демон, який прикидається цим злом. І, по суті, він ну, знущається з баби Присі, і, власне, ідеї того, що вона може щось йому віддати, поміняти життя сина на своє, власне, про це йдеться в першу чергу. Тобто вона намагається зійтися в домовленості, що ти хочеш, щоб я забери мене, але в онука, тобто, власне, життя, поверни життя онука. Ну, вона апріорі приречена, на жаль, на поразку, тому що цей демон не може цього зробити. Ось, тобто це, ну і так воно насправді в житті є. Якщо ти думаєш, що ти можеш домовитися злом, і це з цього щось вийде, що ти здобудеш нові якісь можливості, насправді це себе можна єдине обдурити. Тобто така філософія цієї історії. Але так чи інакше, ну, саме от... В цьому і є певна перемога, як не дивно, водночас характеру баби Присі, як особистості. Тобто вона залишається, існує як така до кінця вірна сама собі, і в принципі вона об'єднується в якомусь цьому іншому вимірі вже з цим же ж Вовчиком, який є здоровим ще хлопчиком маленьким, і це з онуком, і вона там знову ж таки молода в певній мірі. Вони якби це певний такий їх якби щасливий фінал. Вони їдуть разом, як вона бабуся з своїм онуком до столиці України, до Києва, і приїздять туди. Тобто це така реалізація певної цієї ідилі, такий хеппі-енд в іншому вимірі. І вони їдять морозиво. Це ж. Так. And I just added, and they eat ice cream. So a very happy ending. Okay, so the reply was, of course, this is a movie. And yes, the demon takes advantage of Baba Prisia. And Baba Prisia attempts to sacrifice herself to this demon, to this devil. But if you think about the story, what the story shows is that you can't make a deal with the devil, right? And that if you try making a deal with the devil, you will lose. But what Baba Prisia, but nevertheless, Baba Prisia stays true to her character and maintains her beliefs and this truthfulness and her to her identity, and is able to join with Vova in this train, traveling to the capital of Ukraine, to Kyiv, and Vova is a younger, healthy child, and she's younger, and so there's this happy finale and this overcoming of good in this end of the film. Добре, я думаю, що... I have one question. I know I always do this, but I have one question. And my question to Mr. Tykhyy is, what about the reception of the film? Can you tell us if you've gotten feedback from, let's say, foreign audiences, like UK or US audiences and Ukrainian audiences, and is the feedback or how they see the film different, and which parts do they see very differently?
Добре. І тепер ще одне запитання від Оленки. Так, щодо самого сприйняття фільму. Тобто, які були загалом відгуки в іноземній аудиторії, чи у США, чи у Великій Британії, чи, можливо, навіть в Чехії? Які були відгуки від української аудиторії? Чи вони пересікалися, чи навпаки були відмінними? В багатьох випадках, насправді, дуже близькі, тому що, як і для аудиторії, яка існує за кордонами України, ну так чи інакше, все ж таки вона щось знає про Україну, так і для більшості українців Чорнобильська зона – це от те, що вже сформовано завдяки от фільмам про аварію. Тобто для них здебільшого дуже схожі питання. А що справді так, а що справді вони вірять там в цих... Вони вірять в русалок, вони там такі існують бабусі, а це, ну, тобто, вони придумують отакі історії про іншопланетян, тобто, дуже схожі питання були здебільшого в цих аудиторій. Я от чесно вам кажу, тобто, вони не сильно відрізнялись між собою, що українська аудиторія, що, власне, там, аудиторія американська, канадська, тут... Такий є нюанс. So the reply to my answer for Mr. Tykhyy is no, there isn't a great difference in reaction because the world of Prisia is similarly unknown in Ukraine. Most people think of this area as the Chernobyl zone, and so the questions that he's been getting from audiences both in Ukraine and abroad is, do these people actually believe in the Rusalki, in mermaids and all sorts of spirits? Do they actually believe in aliens? So actually the reaction is quite similar both at home and abroad. Добре. Тоді я тільки хочу вибачитися перед нашими глядачами за неможливість задати всі питання. Давайте питання, якщо є. Окей, ще одне питання. Давайте. Я зараз хочу відібрати. Яке ваше бачення загалом щодо справ в українському кіно? Чи це оптимістичне бачення, чи є надія на продовження його розквіту? You need to read it, say it in English, Andrei. Okay, it was written in Ukrainian. So what is your view of the Ukrainian cinema overall? Is there hope for its further development and flourishment? Ну, зараз дуже потужний такий взагалі існує підйом, насправді. Він... скажімо, не так, що дуже оптимістичний в плані людей в очікуванні від того, що з ними відбувається завдяки змінам в Україні. Ну, по суті, зараз відбувається культурне формування сучасного українського власного культурного контексту, який існує поза контекстом Російської імперії. Так, от тільки зараз він почав формуватися, насправді. До цього моменту, до події революції Євромайдану, насправді... масова культура була російськомовна, не просто російськомовна, ідеологічно імперська. Тобто вона була дуже, ну, вона впливала, під нею лежало практично все, що вироблялося культурного в Україні. Воно було розраховано в першу чергу на російський ринок. Зараз цього вже немає, тому взагалі став окремо сформуватися по-перше ринок, і це спровокувало те, що відбувається такий певний пошук багатьох форм і в кіно, і в музиці, і в літературі. Здебільшого це, правда, йде наслідування якихось вдалих зразків, ну, тобто того, що, там, наприклад, ми будемо знімати таке кіно, яке знімали, наприклад, румуни там 10-15 років тому що воно було фестивально успішним, таке, ну, така от форма. Або якщо ми будемо робити комерційне кіно, то воно буде схоже на такі голівудські там фільми.
Ну, по-іншому воно не буде. Тобто, по суті, дуже багато всього різного буде виникати. Воно буде цікаво, мені здається, з точки зору соціології, в першу чергу, певного пошуку власної мови. Не всі будуть фільми вдалі. Це здебільшого, я думаю, все ж таки багато. Вони, не дивлячись на те, що вони матимуть досить непоганий резонанс навіть на фестивалях за кордоном, але все одно це певна, так би мовити, ця майстерність фестивального кіно в першу чергу, а не ті речі, які українці самі про себе хочуть почути, якби художньо усвідомити про себе. Тобто багато тем ще дуже лежить і чекає. Багато, величезна кількість. Дуже багато всього цікавого відбувається в країні. І про це є багато, ну, і запит є в цих же українців почути про себе в це, там, про становище жінки, про становище взагалі там соціальні різні аспекти, тому що зараз це сконцентровано на революції, на війні, на якихось, знову ж таки, соціально зрозумілих культурних темах на Заході здебільшого, хоча вони, ну, вони не можуть бути такими, як, наприклад, у Франції те проблеми в Україні. Це інша країна, ну, з іншим взагалі менталітетом, з іншими проблемами. Тобто це я очікую досить багато, ну, що на мій вік цікавих українських фільмів, яких буде інтересно, цікаво дивитися саме як на певні культурні місцеві явища, дуже буде багато. Звучить майже так, як 20-ті роки авангарду, як ви це описуєте. Добре. Okay, so the reply to this was really a quite beautiful reply, and I hope I can at least transmit some of these ideas. But Mr. Tykhyy says we do see a positive development because what we're living through is a period of cultural formation in a context that for the first time is really a Ukrainian context, a fully Ukrainian context that allows the exploration of oneself. So before, this is the first time we are free of Russian imperialism. So it's an ideological freedom that we've acquired, a freedom in terms of language, of the Ukrainian language, freedom from the Russian language, and also we don't no longer have to cater specifically to a Russian audience. So what we're seeing is a search for what it means, what contemporary Ukrainian culture means, and we're seeing that in music, in cinema, in art, in all sorts of forms. And there is a look to the West. But really what we have is a very diverse, rich, and sociologically interesting exploration of ideas and movies and identity in all forms, including not just in visual forms, but also in language. And of course, not every movie is going to be good. And not every movie is going to be what Ukrainians want to hear. But the point is that there are so many things to explore right now. And for example, the place of women and questions that are contemporary both in the West and in Ukraine. Of course, our views of these questions will be different because Ukraine is not any other country in the world. It is Ukraine. And so, yes, I think there will be many good movies and many cultural and a rich cultural exploration in Ukraine today. I think that's a wonderful note on which to end our conversation. Так. Thank you. Дуже дякую вам, пане Володимире, по-перше. Дуже дякую. А по-друге, за розповідь про фільм, а по-третє, за розповідь про Полісся і про Україну загалом. Дякую велике. Дуже, дуже дякую. Було чудово побачити ваш фільм. Я дивилась з мамою і багато спогадів в мене. Дуже дякую за вашу роботу. So I just said thank дякую. You for your work. Можливо, ще колись поспілкуємось, якщо там все. Всього найкращого. До побачення. Good luck with the Belarusians. Thank you. Bye. Bye. And thank you all for attending and watching this event.
Thank you very much for supporting us. Thank you very much.